Добрий день. Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Я не скажу, що це вже зовсім позаду, але мені здається, що от сьогодні багато хто з українців вже не оцінюють так скептично потенціал української мови, як вони його оцінювали на початку нашої незалежності, коли от ми тільки-тільки вийшли з-під того важкого крила старшого брата, і багато хто справді вірив у те, що без російської мови нам ну ніяк не можна, тому що українською, бачите, так не скажеш. Дякувати Богу, життя спростувало і далі спростовує такі от наші роками сформовані стереотипи. Звичайно, що я добре розумію, от звідки в деяких українців така недооцінка можливостей української мови. Зазвичай все відбувається через те, що коли ми хочемо щось сказати, то от і досі доволі часто першим у нас вискакує російське слово, і нам дуже важко буває знайти до нього українського відповідника. Але те, що нам часом бракує слів, зовсім не означає, що наша мова бідна. Воно швидше означає просто те, що ми ці слова у своїй рідній мові не знаємо. І тут нічого дивного немає через те, що ми так довго жили у російськомовному просторі, у російськомовному оточенні. І роками, якщо навіть взяти наше недавнє минуле, радянське, українська мова, коли відкрито, коли так приховано, вона відтіснялася з усіх сфер життєдіяльності суспільства. І тому, звичайно, в цьому нічого такого принизливого немає, що тепер їй потрібен певний час для того, щоб наростити оці м'язи. І для того, щоб ці м'язи наростити, ми повинні її запускати в усі сфери нашого життя, ми повинні нею розмовляти. І тоді у нас не буде запитання, у нас не буде сумніву, як же сказати на російську проводку, чи чим замінити російське сліхвой або англійське саміт. Життя воно само підкаже, коли ми почнемо її вивчати, коли ми будемо нею говорити і коли ми будемо її любити. Ми вже неодноразово говорили про суржик. Суржик як біду. Суржик як покруч двомовності російсько-української. Сьогодні, мабуть, що з інтеграційними процесами і з поступом України в європейський простір активізується англійська мова і вивчення англійської мови. Це добре. Але коли є невиправдані вкраплення англійських слів в український мовний простір, такого бути, ну, на мій погляд, не те, що не повинно, але воно має бути надзвичайно обмежене. Чуємо англіцизми. Венчурний інвестор, IT-технології, топ-менеджер, девелоперські фірми, перформанс, сільське господарство є драйвером нашої економіки. Шкода, але багато із цих та інших виразів можна перекласти, не просто можна перекласти українською мовою, а на них є відповідники українською мовою. Зверніть увагу, 31 грудня – це дедлайн. Дедлайн – це останній термін чогось, дотримання чогось. Або саундтрек – звукова доріжка. Або ж робити промоушен. Або на це промо вийшло, пішло багато коштів. Промоушен – це штовхати, рекламувати щось. Хай-тек, високі технології, українські юзери, споживачі, байери або байер – це покупець, той, що купує речі. З телевізора – це були новини. Апдейт – рівно за годину. Апдейт – поновлення новин рівно за годину. Так ось, такі апдейти, вони, звичайно, не прикрашають нашу мову. Свого часу, коли
18-19 столітті в Європі актизувалася механіка і пішов розвій науки, українські учені не стояли осторонь, але потрібно було наукової мови, яка б описувала, дала змогу описати ті винаходи українських учених. І Куліш сказав, що потрібно інтелектуалізувати українську мову. Отже, потрібно було розвивати наукову мову в Україні. Тоді, у кінці 19 століття, у Львові утворилося наукове товариство імені Шевченка, яке розробило заходи щодо якраз активізації наукової мови, створення наукової мови в Україні. І розробила концепцію. І ось першими засадами або першим кроком у цій концепції було творення наукової мови на національній основі. Брати за основу національне коріння, брати діалект, брати застарілі слова, забуті слова і піднімати їх, підносити до рівня наукового. Другим кроком, якщо перший з якихось причин не діяв, другим кроком було використовувати моменти словотвору української мови. І від цих частинок слів, від префіксів, від інших словотвірних одиниць творити українське наукове слово. І лише третім кроком був крок запозичення. Сьогодні у нас якось навпаки створено. Ми беремо запозичене слово, уже готове, а потім тільки вдаємося або й не вдаємося до української мови. Тому хочеться звернутися і до науковців. Творімо українське, берімо за основу українську мову, не біймося творити і пропонувати людині таке слово. Слово має бути власне українське і орієнтоване на все українське поширення, на все українське використання, на все українське вживання. Де ти з'їси цю чашу жиру? Таке жартівливе речення придумали мовознавці для того, щоб нам легше було запам'ятати, після яких приголосних у словах іншомовного походження нам слід писати «и», а не «і». Але завдяки цьому реченню ми можемо уникнути ще однієї, вже правда, граматичної помилки, пов'язаної із неправильним відмінюванням дієслова «їсти». От ви звернули увагу, де ти з'їси? А не де ти з'їсиш. Отож, зараз ми поговоримо про особливості відмінювання дієслова «їсти» і ще кількох дієслів, у яких під час відмінювання не з'являється у того типового «иш». Давайте згадаємо про ті дієслова, в яких теж можуть часом бути помилки. І ми в нас на Поділлі дуже часто їх робимо. Йдеться про так звану архаїчну групу дієслів. Ті, які свої особливості відмінювання зберегли ще з давніх давен. Йдеться про такі дієслова, як «дати», «їсти», «розповісти», «відповісти» тощо. Для нас на Поділлі звичною є така форма «їсиш», «дасиш», «відповісиш». Насправді це не літературний варіант, а діалектний, оскільки ця форма відмінюється зовсім іншим чином. Ще про помилки в творенні цих дієслів можемо говорити, коли чуємо дитяче мовлення. Дітки з самого народження засвоюють моделі, алгоритми побудови усіх форм – і іменників, і дієслів. І часто можна почути «дай мені книжку», і дитина відповідає «не даду», або «їж кашу», «я не їсу», замість того, щоб сказати «не дам», «не їм». Чому так відбувається? Бо дитина творить форми дієслів за аналогією, так як вона це робить з іншими дієсловами. Бачу, ходжу, сиджу тощо. І знає, що дієслова мають в такій формі закінчуватися на «у», і каже «їсу», «даду». Отже, ці дієслова мають якусь свою специфіку, і її теж треба навчати з раннього дитинства. Давайте поспостерігаємо, як з вами правильно треба навчитися відмінювати ці дієслова.
Я їм, дам, розповім. Ми їмо, дамо, розповімо. Ви, ти даси, їси, розповіси. Без літери «ш» в кінці. Їси, даси, розповіси. Ви що зробите? Дасте, їсте, розповісте. Він їсть, дасть, розповість. І вони їдять, дадуть і розповідять. І, звичайно, є ситуації, коли навіть досвідчені вчителі, досвідчені носії мови починають сумніватися. А як же ж правильно? Сміються чи сміяться? Клеять чи клеють? Якщо спершу важко пригадати, можливо, правило дії відмінювання, або визначити, яка ж форма звучить логічніше, правильніше, то тут нам на допомогу, звичайно, приходять словники. І моя порада – звертатися до орфографічного, правописного словника, де у таких сумнівних дієсловах завжди буде поруч з дієсловом у початковій формі «клеїти», «сміятися». Будуть закінчення, в яких люди можуть сумніватися. «Клеять», «сміються». І такий випадок, звичайно, допоможе уникнути помилок, коли ми заглянемо у словник. Словничок – це завжди така допомога усім, хто хоче навчитися, хто не боїться робити помилки, але шукає правильної відповіді. Не забуваємо гарні слова Максима Рильського, не бійтесь заглядати у словник. Це пишний сад, а не сумне провалля. І дійсно, коли заглянемо у словник, наше мовлення буде квітнути пишним садом, а не чорніти якимись мовними помилками. Тому бажаю вам почастіше дослухатися до власного мовлення, контролювати його і, якщо виникатиме потреба, звертатися або до підручників українського правопису, чи найчастіше, найлегше, звичайно, звернутися до словника. Ну що ж, на цьому у мене все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.